Ми будуємо AI-платформу для пошуку шаблонів документів публічно, зі всіма помилками і виправленнями. Я додав до нашого Smart Assistant основного AI-помічника для пошуку шаблонів документів Guardrails. Це такий механізм контролю і захисту. Після чого наш Smart Assistant почав відповідати на 8-9 секунд повільніше. Тож сьогодні ми розберемось, чи дійсно це потрібно. В цьому відео я покажу, як я оцінюю компроміс між безпекою та швидкістю. Зараз я продемонструю, як працює наш Smart Assistant. Smart Assistant варто використовувати, коли користувач не зміг знайти через семантичний пошук. Якщо семантичний пошук не спрацював, тоді краще, звичайно, йти до Smart Assistant. Хоча Smart Assistant побудований на цьому ж семантичному пошуку. Я попросив його всі документи, які є в наявності для моєї SaaS-платформи. Я зроблю запит і запущу секундомір. Хочу перевірити, наскільки швидко віддасть інформацію. Як ви бачите, він вже пішов далеко. Це приблизно 15 секунд. І я вважаю це проблемою, тому що користувач не буде так довго чекати. І тут якраз повинні знайти компроміс між швидкістю і безпекою. Нам потрібно чітко вирішити, чи потрібний нам цей додатковий шар безпеки. Я маю на увазі Guardrails. Ще декілька моментів, коли ми зробили запит, там було якихось 3 точечки незрозумілих. Юзер може не зрозуміти, що сталося після його запиту до Smart Assistant. Потрібно додати якусь анімацію також. Плюс мені не подобається, що довго йде відповідь. Це друге. І третє, я не можу зупинити його в режимі реального часу. Тому для мене заблокована ця кнопочка. Також потрібно додати стоп. Я думаю, це 3 пункти, які ми сьогодні вирішимо. Підемо подивимося, що ми минулий раз додали в налаштування нашого Guardrails в Master фреймворку. Коли ми говоримо про Guardrails або контроль безпеки в Master фреймворк, це, як правило, перевірка вхідної та вихідної інформації. В нашому випадку ми підключили Prompt Injection Detector, він перевіряє на prompt ін'єкції. Також додали перевірку на нецензурну мову, нецензурна лайка там і так далі. І також додали перевірку вихідної інформації, щоб не було витоку системного промпту. В нашому випадку це не так критично з точки зору безпеки, тому що наш Smart Assistant, у нього тільки права на вичитку. Ми не боїмося витоку системного промпту, тому що він тільки описує поведінку комунікації з користувачем, а також ми не боїмося промпт-ін'єкції, тому що у нас немає ніякої чутливої інформації, яка б могла вийти назовні, так як сам Smart Assistant побудований на семантичному пошуку, який є в доступі на сайті. Тому я вважаю, що конкретно ці перевірки можна прибрати в першій реалізації продукту, тому що нас цікавить швидкість відповіді. Користувач не буде чекати по 15 секунд на відповідь від Smart Assistant. Тому ми зараз попросимо прибрати його. До речі, ми можемо додати процесінг безкоштовний, побудований на Regexp. Там не потрібно додаткових викликів до моделі. Тому що оці перевірки, вони побудовані на додаткових викликах моделі. Прошу додати Regex Filter процес, який буде мінімально перевіряти наш текст. Коли він прибере ось це, ми тоді перейдемо до покращення UI-частини. Я би хотів додати прелоудер після першого запита користувача. Користувач повинен розуміти, що сталося, що йде якесь завантаження там і так далі. І додати кнопочку «Стоп», тому що зараз, коли користувач ввів якесь повідомлення і нажав цю кнопочку і чекає на відповідь, він не може припинити відповідь. А це важливо і для користувача, і для нас, тому що ми зможемо зберегти токени, а він не буде чекати відповідь, яка, можливо, йому і не потрібна. Він вже все додав. Зараз підемо перевіримо швидкість. Як ви пам'ятаєте, у нас до цього швидкість була 15 секунд. Майже 16 там. Зараз перевіримо. Я прошу його знову дати мені документи для SaaS-платформи. Погнали. Бачите різницю. Було 15 секунд, стало 3 секунди. Як на мене, різниця велика. Це є компроміс, в принципі, між безпекою і швидкістю. В нашому випадку я вважаю, що це того варте. Хочу додати прелоудер.
Чудово, курсор закінчив, давайте перевіримо. Давайте дамо відповідь, що він нас там просив. Наприклад, англійська, не знаю, Україна. Напишемо ліцензійний договір. Ось так от попросимо відповідь. Зараз відповідь має йти довше, так як він піде у семантичний пошук. Перед цим він не йшов в семантичний пошук. Але це 100% має бути швидше, ніж 15 секунд. Я думаю, це повинно зайняти секунд 5. З'явилась кнопочка і з'явився прелоудер. Тепер швидше. Так, 5 секунд, як я і казав. І ми можемо тепер стопнути. О, я побачив баг. Стопається він і віддає в HTML форматі. Зараз ми це пофіксимо, але добре, що стопає. Курсор закінчив. Зараз ще раз його перепитаємо. Які ще. Я його запитаю, які ще є ліцензійні договори в тебе. Тепер чудово. Тепер ніякого HTML. Він пофіксив. Дуже добре. Мій висновок простий. Guardrails потрібні, але вони мають відповідати реальним ризикам. Якщо агент має доступ до приватних даних, до платежів, має доступ на запис, тоді перевірка має бути сильна. А якщо в нас тільки один тул, в якого права на читання, то дорогий запит до LLM для перевірки – це занадто. На сьогодні все. Наступного разу будемо займатися візуальним покращенням нашого асистента.